Останнім часом все частіше можна почути – поліцейські врятували життя підлітка від самогубства. А поштовхом до такого жахливого рішення становляться так звані групи смерті, які гуляють просторами соціальних мереж. У Білгородністровському відділі освіти теж занепокоєні цією ситуацією, каже Людмила Муржа-Ромащук. Тема, правда, дуже болюча. Ви знаєте, я працюю більше 20 років в системі освіти, всяко було найголовніше питання архіваги – це питання життя і здоров'я дітей. З усякими моментами зустрічалися, але та тенденція, яка пішла зараз, і ми бачимо це із соцмереж, із засобів масової інформації, я не пам'ятаю такої ситуації, щоб настільки цільово і настільки організовано були створені групи чи якісь організації, які би настільки мотивували дітей до самоушкоджень, самознищення і до таких фатальних наслідків. Майже у кожного школяра є доступ до інтернету, а ось які ресурси відвідують підлітки – це питання проконтролювати батькам не так легко. Та як свідчить час, інформація може нести неабияку загрозу. Сьогодні діють групи, так звані групи смерті, найбільш відомою група «Санікіт». Обговорювали ці моменти із практичними психологами, обговорювали це питання і на колегії, і поліцію. Ви бачили, напевно, в засобах масової інформації, вона звертається до батьківської громадськості, щоб батьки відслідковували зміст тих інформаційних ресурсів, в яких сидять їхні діти. Так само цю роботу ми сьогодні поставили номер один в школах. Наразі кіберполіція займається пошуком організаторів цих груп, а в школах активно працюють психологи, приводять наради з батьками. На щастя, в Акермані не було зафіксовано подібних жахливих випадків, каже начальник відділу освіти. Тримаємо на контролі, проводимо роботу. Ви знаєте, робота така мурашки по шкірі, тому що аналіз тих випадків, які вже стався по Україні, це діти 12-13 років. Це підлітки, які абсолютно, ще не діти, які є абсолютно слухняними і такі, які дуже легкі для переконання. Справа в тому, що у нас є і тематичні класні години, кожного тижня є обов'язково класна година, а в зв'язку з цими ситуаціями ця робота проводиться частіше, і ми зобов'язали всіх наших класних керівників зустрічатися з батьками, чи це будуть додаткові позапланові класні збори, але обов'язково тематично мають пройти ці бесіди. І інформаційно, і в щоденниках, і на наших сторіночках в почті звертаємо батьків. Ми, в принципі, з батьками бачимося кожен день, тому що батьки приводять дітей, батьки забирають дітей, водять на позакласні заняття і так далі. Звертаємося з тим, щоб вони відслідковували зміст тих контентів, де сидять діти. І взагалі ми давно ведемо роботу щодо часу, обмеження часу знаходження дитини біля комп'ютера. Тож, на замітку батькам, приділяйте більше уваги дітям та цікавтесь тим, що вони роблять у соціальних мережах. Адже ви відповідальні за здоров'я та життя підростаючого покоління. Тетяна Карпенко, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ.